Понад 10 років ініціативний кременчужанин Анатолій Бишенко створює у місті музей авіації і космонавтики. На сьогодні експозицію відвідало більше 15 тисяч мешканців і гостей міста. Але утримувати таке господарство лише на громадських засадах важко. Тож постало питання передачі музею на баланс Кременчука і створення відповідного комунального підприємства, аби повноцінно вести науково-дослідницьку роботу. Питання це викликало резонанс серед депутатів. Тож із роботою музею сьогодні познайомилися під час виїзного засідання. Детально далі. Спочатку створили громадську організацію, яка практично взяла на себе увесь організаційний тягар у справі створення музею авіації та космонавтики. Минуло більше 10 років і справу доведено до логічного завершення. Організація створювалася для того, щоб виконати цілий комплекс господарських, організаційних, адміністративних робіт, научно-дослідницьких, фондових по формуванню фонду і в кінцевому результаті створити громадський учреждение культуры, музей авиации. Город же у нас очень большую авиационную историю, но так получилось, что она осталась в тени, особо не изучалась. Експозицію подивились вже понад 15 тисяч відвідувачів. У більшості це школярі і гості міста, адже музей певним чином компенсує неможливість відвідувати краєзнавчий музей, поки той на ремонті. Тисячі експонатів – від моделей літаків і зразків військової форми до унікальних друкованих видань і особистих речей військових льотчиків, і навіть експозиція, присвячена Олегу Бабаєву. Все це уміщено на 100 квадратних метрах музею. Сьогодні його відвідала і депутатська комісія, аби зробити висновок, чи потрібен такий музей місту. Виникало дуже багато питань у депутатів стосовно його як статусу комунального підприємства. Тому зробили виїзне засідання, для того, щоб деякі депутати подивилися, побачили дійсно великий труд, який був створений ентузіазмі Анатолія Миколаївича. Я думаю, що депутати зроблять висновки. Керівник музею ознайомив депутатів із експозицією, розповів історію створення та проблеми музею. Проблема в чому? Що більше 30 чоловік сюди одновременно зайти не може. Вот там они побыли, я же за ними, рассказываю все. Экскурсия проходит час-полтора, в зависимости от возраста. Вот, конечно, маленькая, но могло бы и этого не быть. Побачивши роботу музею та його експонати, висновки зробили такі. Експозицію необхідно зберегти, а от в якому форматі, чи то розширити, чи об'єднати із іншими музеями, питання вивчатимуть. Колекція зібрана цікава і вона цінна, і її втрачати не можна, це однозначно. Але як далі розпоряджатися, як правильно далі формувати, чи це комунальне підприємство буде, чи можливо це буде відділ краєзнавчого музею, чи, можливо, треба переносити з цього приміщення, ще треба на цю тему думати. Річ потрібна, дійсно, Кременчуку потрібен музей з відповідною тематикою. Я думаю, що тут треба концептуальніше підійти. Це не місто в цьому підвалі для музею. Я думаю, і багато експонатів знайдеться. Треба над цим добре подумати і вирішити питання.